В Україні вже відремонтували понад 2000 кілометрів доріг. 800 кілометрів планують завершити до кінця року. В «Укравтодора» амбітна мета – відновити 4200 кілометрів дорожнього покриття. Хто б що не казав, дорожні артерії країни таки змінюються. Відремонтовані дороги відчуває кожний водій. Деякі дорожні відрізки просто на європейському рівні. Як, наприклад, міжнародна траса Київ-Чернігів. Дорогу капітально не ремонтували десятиліттями. Вона латана-перелатана була, як ковдра печворк. Ремонтує дорогу азербайджанська компанія. На деяких ділянках уже відкрили рух і зроблене радує. Наші кореспонденти теж з вітерцем проїхалися цією трасою. І ось їхні враження. Це початок міжнародної траси, що веде до кордону з Білоруссю, пропускного пункту Нові Яриловичі. Об'їзна дорога навколо Броварів. На цій ділянці дорожники вже майже на завершальному етапі стелять останній шар асфальту. Капітальний ремонт 80 кілометрів так званої київської траси здійснює азербайджанська компанія. Це перший проект, за який вони взялися в Україні. Покриття відновлюють від Броварів до Кіптів на Чернігівщині. Дорога вже давно потребувала нагального втручання, але десятиліттями тут лише засипали ями. В останню дорогу зі столиці до Чернігова ремонтували понад 30 років тому. Відновлювати 80 кілометрів міжнародної траси розпочали ще торік. Працюють швидко і якісно, і ось уже у квітні ремонтники обіцяють завершити об'їзну навколо Броварів. Робітники кажуть, доки дозволяє погода, будуть працювати у дві, а то й три зміни, аби вписатися у терміни. До кінця року мають завершити 50 кілометрів, причому в обидва напрямки. Гарантують, покриття стелять надійне, воно витримає щонайменше 10 років за умов належної експлуатації. За європейськими стандартами дорога у три шари. Вперше в Україні тут встановлюють монолітні бордюри, бо вони триваліші. Ми постійно так працюємо інтенсивно. Поки вона підготовувалася, потім укладалося пожарове дорожнє полотно. Ось завершальний етап. Вартість будівництва – понад 130 мільйонів євро. Це кредитні гроші від Європейського банку реконструкції та розвитку. Крім покриття, повністю відновлюють 25 мостів та штучних споруд. Зокрема, вздовж дороги зведуть наземні та підземні пішохідні переходи. Завершити всі роботи підрядник має за 2 роки. Утім, нарікають, через бюрократичну тяганину сучасну трасу прокладають за старим проектом. В процесі його вдосконалюють, але це не швидко. Тендерна документація була розроблена у 2009-2010 роках. На цей час змінилися норми. Приводимо це все у відповідність до існуючих норм. Тому це трохи займає часу більше, але в принципі ми справляємося. Після будівництва впродовж року підрядник сам обслуговуватиме збудовану дорогу. Такі умови контракту. За планом «Укравтодору», крім цієї траси, цьогоріч на Чернігівщині ремонтами охоплять ще майже 200 кілометрів шляхів. Після Чернігова білоруський напрямок також почав ремонтуватися. Наразі вже відремонтовано 48 кілометрів цієї дороги. За кілька років у нас буде дорога, яка буде пристосована до сучасного навантаження від великовагового транспорту від Києва до кордону з Білоруссю. Наступного року на відновлення дорожньої інфраструктури у держбюджеті передбачили 150 мільярдів гривень. В уряді наголошують, нині пріоритетне завдання – якісне сполучення всіх обласних центрів між собою. Наталя Кулик, Дмитро Климчук, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.